Подвійна аварія сталася близько полудня у місті Маріуполь. Як кажуть свідки, у сторону Запорізького шосе рухалася колона машин. Аж раптом почулися два удари. Ззаду у Тойоту, очевидно, врізався Фольксваген, а у нього, в свою чергу, влетіла Кія. Який удар був перший, слідчі на місці аварії не беруться казати. По вулиці Купріна в місті Маріуполь сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох легкових автомобілей, в результаті чого водії двох автомобілів зазнали ушкоджень. У результаті ДТП постраждали водії Фольксвагена та кермувальник Кія. Кія Церата з роботами подушки. Забрали водителя. Машини добряче побиті, але заспокоюють правоохоронці, травми у водіїв неважкі. На місці аварії обговорювали дві ймовірні версії. Перша, мовляв, кермувальник Тойоти різко загальмував. У нього влетів Фольксваген, а потім і водій Кія не встиг швидко зорієнтуватися і наздогнав фургон. За іншою версією, винуватець ДТП – кермувальник легковика Кія. По предварительной информации, водитель автомобиля Kia отвлекся на телефон, после чего столкнулся с автомобилем Volkswagen Caddy. А тот, в свою очередь, отлетел впереди стоящая Toyota Camry. Яка ж цих версій реальна, мають розібратися правоохоронці. Ви ж дивіться більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.